Бажаю здоров'я. Ми, бійці окремого батальйону територіальної оборони міста Дніпра, хочемо подякувати єпископу церкви «Нове покоління» Андрію Георгійовичу Тищенко за наданий такий шикарний апарат, квадроцикл, який просто необхідний нам для захисту нашої батьківщини від російського агресора, який нам допомагає в доставці БК, допомагає нам вивозити поранених. Ну, просто необхідна штука. Щиро йому дякуємо і всім волонтерам, які йому допомагають. Слава Україні! Героям слава! Шановні браті, пане полковнику, дуже дякую вам за захист країни. Підтримуємо, чим можемо, з пастором Сергієм купили ці 10 дронів, ну тут ще трохи харчів. От. Молимося завжди за вас, віримо в перемогу, віримо в успіх наших військових. Бережи вас Господь, нехай ангели будуть разом з вами. Я вам дуже дякую. Дякую всім, хто долучився до зборів. Ваша допомога нам дуже зараз потрібна. Віра. Вірю в нашу перемогу. Слава Україні! Ну і помолюся ще. Боже, великий самогодній, приходимо до Тебе. Молюся за 109-ту бригаду. Прошу Тебе, Господи, збережи наших військових. Постав свою охорону, Боже, постав своїх янгелів, Боже, і дай нам жити в вірі, триматись вірою. Боже, благослови. Я приймаю це благословення в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Ще раз дуже дякую. Хай Бог благословить.